хорошо, прям хорошо. Пойдем на КСП, пошли. Здравия. А это наше. Я 23 покушаю, я чую про те проблемы, какие у нас бывают на разных делянках. И добрый то, что у вас ситуация 22, стабилизовалась. Да. Дякую за службу. Дякую. Меньше. Дякую. Дякую за службу. З 24 числа я пішов в воєнкомат і 25 вже був у військовій частині. Переможемо, у нас іншого виходу нема, тільки перемога. Так, я спеціально сьогодні приїхав до вас, щоб може зібратися, щоб вивчити обстановку. Ну і подякувати вам за службу, по-перше, по-друге, все ж таки розказати, що не все так погано. І скоро, я думаю, що і на нашій вулиці буде свято. Я чув про ваші подвиги без перебільшення, тому що 17 танків. Я сьогодні працював по частину, коли знав, що ось таку кількість танків знищили особисто, то я думаю, а які у вас народи є? Ще раз, будь ласка. Народи які державні є? Нещодавно Богдана Хмельницького 3-го ступеню дали. Понятно. Ну, я думаю, то не крайня ваша нагорода. Принаймні, я зроблю все, щоб ви отримали більш достойні нагороди. Ну, а користуючись нагодою, хотів вручити цінний подарунок. Дякую. Служу українському народу. Так, правильно. Треба служити і батьківщині, і бути ворогом. Молодець. Дякую.